Україна та Рада Європи підписали спільну декларацію у частині місцевого самоврядування, а у Верховній Раді представили фінальну редакцію закону про службу в місцевих органах. Над чим працювали народні депутати минулого тижня? Дивіться далі в сюжеті. Україна не повинна чекати завершення війни, аби реалізувати важливі зміни в країні, зокрема продовження найбільш успішної реформи децентралізації. Адже розвиток ефективного місцевого самоврядування фундаментально відрізняє нас від агресора. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час міжнародного саміту міст і регіонів, що відбувся в Києві. Столичний захід продовжив формат дискусії парламентарів, урядовців, міжнародних партнерів з очільниками міст та обласних військових адміністрацій. Міжнародний саміт міст та регіонів – це можливість широко обговорити питання, які стосуються забезпечення захисту населення, повернення до життя деокупованих територій, повоєнного відновлення країни та стабілізації. Але дуже важливо, щоб ми говорили не просто про відновлення, а про розвиток, і в тому числі про регіональний розвиток. Ми не повинні чекати завершення війни як умови для реалізації важливих змін в країні. Український парламент вже ухвалив низку законів для розвитку місцевого самоврядування в країні. Це, зокрема, зменшення податкового навантаження на власників нерухомого майна, зниження податкового тиску на бізнес та державна підтримка інвестиційних проєктів. Нині законодавці працюють над удосконаленням роботи місцевих державних адміністрацій та служби в органах влади на місцях. Служба в органах місцевого самоврядування має стати професійно орієнтованою, максимально підзвітною громаді та політично неупередженою. Саме на таких засадах розроблялася нова редакція законопроекту про службу в органах місцевого самоврядування. Переоцінити важливість пропонованих новацій дуже важко, заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, оскільки зміни торкнуться сотень тисяч людей, працюючих в державному секторі. Нагальність цього закону важко переоцінити, ми довго до нього йшли. На жаль, в минулих скликаннях Верховної Ради не вдалося зробити. Віримо, що вдасться в цьому скликанні. Ну і, звичайно, це буде повне перезавантаження підходів до регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, служби в органах місцевого самоврядування, адже минулий закон він був, ну, здається, 2000 року, тобто вже час точно настав. Основними новелами законопроекту, зокрема, є розмежування статусу службовців місцевого самоврядування та виборних посадових осіб, закріплення принципу політичної неупередженості та заборона службовцям суміщати службову діяльність із статусом депутата місцевої ради. Але головним для суспільства, як наголосив голова парламентського підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Віталій Безгін, є публічність преміювання чиновників. Після його ухвалення все, що стосується преміювання додаткового нагородження чиновників, воно стає публічним. Тобто обов'язковою вимогою будь-якого преміювання є оприлюднення на сайті тієї чи іншої місцевої ради відповідно цього розміру цієї премії з обґрунтуванням. У разі ухвалення закон набуде чинності не раніше, ніж через півроку з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні, а обмеження щодо поєднання посад представниками місцевого самоврядування не застосовуватимуть до закінчення строку їх поточних повноважень. Підтримати законопроект в цілому Верховна Рада може у травні, адже за необхідність таких змін виступають депутати з усіх груп та фракцій, представлених у парламенті. Я дуже-дуже рада, що ми нарешті завершуємо роботу над законом про службу в органах місцевого самоврядування. Ми маємо зробити ефективну службу в органах місцевого самоврядування, на конкурсній основі залучати туди найкращих фахівців. Переконана, що служба в органах місцевого самоврядування дійсно потребує реформування, потребує самостійності, потребує відкритості і, саме головне, політичної нейтральності. І сьогодні ми маємо унікальну ситуацію, коли законопроект 6504 підтримують практично всі стейкхолдери. Сильне місцеве самоврядування – основа демократії. Цього тижня перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко також взяв участь у круглому столі «Добре демократичне врядування в Україні. Досягнення, виклики та шлях вперед у повоєнний період». У межах заходу Україна та Рада Європи підписали спільну декларацію у частині місцевого самоврядування, що визначатиме впровадження наступних етапів реформи децентралізації в Україні. Ми розуміємо, що, отримавши статус кандидата члени ЄС, вимоги до нас з точки зору демократії тільки
посилюються, тільки зростають. І, звичайно, серйозне, сильне, відповідальне, розвинуте і ефективне місцеве самоврядування, яке має існувати в нашій державі і відповідно до хартії місцевого самоврядування, і відповідно до потреби людей, це неодмінна частина нашого треку по членству до ЄС. Всі українські діти мають бути повернуті в Україну. На цьому наголосила віце-спікерка Олена Кондратюк у ході зустрічі з делегацією Республіки Польща на чолі з віце-маршалком Сенату Міхалом Камінським. За словами заступниці голови Верховної Ради, з початку повномасштабного російського вторгнення до РФ було депортовано понад 20 тисяч маленьких українців, частину з яких вже усиновлено. Олена Кондратюк подякувала польському Сенату за ухвалену резолюцію щодо повернення українських дітей додому. Ця резолюція в підтримку українських дітей, засудження тих агресивних дій Російської Федерації по депортації українських дітей, примусовому усиновленню українських дітей. Для нас ця резолюція була однією з перших, тому що ви якраз започаткували цей рух, і ми дуже сподіваємося на те, що подібні резолюції будуть прийняті в усіх парламентах світових. Для нас це дуже і дуже є важливо. Цього тижня Сенат Франції також засудив дії Росії з депортації та асиміляції українських дітей. Відповідно, резолюцію підтримала більшість парламентарів країни. У документі засуджують дії Росії з депортації та асиміляції українських дітей, а також закликають всі міжнародні організації притягнути до кримінальної відповідальності тих, хто скоїв ці воєнні злочини. Парламентська асамблея Ради Європи планує провести термінові дебати з цього приводу наприкінці цього місяця, тоді як Європарламент вже провів такі дебати 19 квітня. Місто Харків, що стало свідком бойових дій в ході повномасштабної війни РФ проти України, знову перетворилося на арену важливих політичних подій. Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради з питань міжнародного гуманітарного та кримінального права в умовах збройної російської агресії провела виїзне засідання на Харківщині. Кожне порушення міжнародного права має бути покараним, адже війна – це вбивство на полі бою, обстріл цивільних об'єктів – це терор, а якщо це масовість, то це геноцид, наголосив голова ТСК Олександр Бакумов. За його словами, в державі має діяти ефективний механізм виявлення, фіксації та розслідування воєнних злочинів. Кожен із нас за своїм напрямком напрацьовував для свого профілю зробити всі механізми для того, щоб держава Україна могла ефективно і якісно розслідувати істотні порушення міжнародного гуманітарного права, а це є воєнні злочини, і довести справи до логічного завершення, до вироків. І, відповідно, притягнути злочинців до відповідальності. Створити всі інструменти і механізми, за допомогою яких міжнародні інституції могли би притягти до відповідальності відповідних злочинців, які розв'язали цю війну і які вчиняють відповідні злочини. Харківщина є лідером зареєстрованих воєнних злочинів. Майже 2000 цивільних харків'ян стали жертвами насильства російських військових. Майже 3000 було поранено, у тому числі 217 дітей. Також на території Харківщини було виявлено 23 катівні та викрадено більше 1000 осіб. Парламентарі наголошують на тому, що потрібно й далі працювати над визнанням учинених росіянами злодіянь – геноцидом українського народу. За рік члени контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» надали Києву понад 55 мільярдів доларів допомоги. Такі дані озвучив міністр оборони США Ллойд Остін, відкриваючи 11-те засідання на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині у п'ятницю 21 квітня. У ході зустрічі союзники обговорили посилення протиповітряної допомоги Україні, постачання боєприпасів до артилерійських систем, розширення програм навчання українських військових та інші форми підтримки, які мають зміцнити сили оборони України. На важливості вирішення першочергових потреб наших захисників наголошують і народні депутати України. Пріоритет номер один – це все-таки максимально швидке отримання систем протиповітряної оборони. Ну і те, що для України, я переконаний, зараз дуже важливо, це все-таки мати універсальний літак, який буде здатний на хоча б на рівних, а в багатьох випадках на перевищення можливостей технічних, тактико-технічних характеристик воювати з повітряними цілями, з літаками Російської Федерації. В першу чергу я скажу те, що я сам бачу на
лінії фронту, в першу чергу нам треба зараз забезпечити наших військових тим, що їм потрібно от сьогодні. Це зброя, це щоб у них не було недостатку, скажімо, в питаннях, пов'язаних з їх знаходженням там на фронті, а питання літаків і інших стратегічних таких питань, це буде вирішено. Україна потребує сучасні ППО, винищувачі, також засоби вогневого враження, дальної дії і бронетехніку. Але, спілкуючись з військовими на передовій, ми стикнулися з такою проблемою, що наші військові потребують вогневу підтримку для ближнього бою на дистанційному керуванні. Це, звісно, авіація, це західні винищувачі, які повинні бути в небі, українському небі для ефективного боротьби з противником. І це те, що очікує все українське суспільство і, в першу чергу, українські військові. Це ефективний захист неба. І, звісно, це ракети дальнього радіусу дії. 11-й «Рамштайн» став ювілейною зустрічю партнерів по військовій коаліції. Рівно рік тому наші союзники започаткували підтримку України, яка залишається непохитною. Ба більше, за словами очільника Пентагону Ллойда Остіна, контактна група згуртована, як ніколи, і стала більш глобальною, ніж будь-коли. Тож партнери обіцяють підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.